Рішення про кадрові призначення в Харківській обласній адміністрації не публікуються на сайті, а даються лише за запитом. Мовляв, закон не передбачає публікацію таких документів. Саме так прокоментували обласні чиновники журналістам призначення директора департаменту економіки Петра Лашина, про яке на сайті відомства не оприлюднено жодного документу. Про те, що в департаменті новий очільник, громадськість дізналась лише з повідомлень про проведені ним заходи. Разом з тим, в усіх інших облдержадміністраціях країни. Розпорядження про призначення топ-чиновників публікуються, і лише Харківська облдержадміністрація нині виявилась винятковою. Нагадаємо, Дніпрянина Петра Лашина призначили на посаду директора департаменту економіки Харківської облдержадміністрації без конкурсу. До того ж, він не подав необхідну для призначення декларацію, пославшись на те, що подавав її, коли заступав на аналогічну посаду в Дніпропетровській адміністрації, а звідти, не звільняючись, був переведений до Харківської.